Друзі, вітаю всіх, хто долучається до ефіру нашого телепроект «Спасай взятих на смерть», де ми говоримо про те, що Бог піднімає людей з самого-самого дна. Це люди не здалеко живуть, а краяни наші, місцеві жителі з інших близьких нам областей. Тому долучайтесь до ефіру, отримуйте це зерно, зерно надії, і ви дійсно будете благословення. Тому наш гість, який буде свідчити, Куцко Юрій. Вітаю, Юрій. Вітаю вас. Він з Вараша буде нам розповідати про те, що Бог зробив в його житті. Що сталося в твоєму житті, Юрій? В моєму житті сталося, я впав в гріх. Я народився в місті Вараш, жив в нормальній сім'ї, де мене любили, завжди опікували. Я був бажаною дитиною, але в школі я ще почав вживати наркотики. Легкі наркотики зразу вживав, а потім перейшов на важкі наркотики. В школі так доступно, на наркотики є сьогодні? Так, звісно. Це скільки років тобі було? Десь 14 років. 14 було, років. Да. Я завжди спілкувався з старшими мені людьми, і вони вживали наркотики, ну, вели грішний образ життя. І я з ними також почав вживати. Перші я почав з ними курити наркотики, потім я перейшов на ін'єкції. Якось сам питався кинути, але мене не вийшло. Деколи там на короткий термін я кидав наркотики. Потім пішов в АТО. Служив в АТО. Думав, армія допоможе, так? Да? Мені просто сила не було волі. Мені не було що втрачати. Я думав, якщо там вмру, там вмру. А якщо тут. Мама казала мені, каже, лучше б ти вмер там героєм, чим тут мене ходиш, позориш. І я прийшов за то і почав ще більше вживати наркотики. І вже докотився геть до дна, можна сказати, до самого низу. Мене гнили ноги, я дуже погано, вживав важкі наркотики, мене гнили ноги. І я знав, що треба щось з цим робити, але я не знав, куди мені звернутися. Ну, особо я і не шукав. Я просто жив уже, умирати так вмирати. Я не боявся смерті, і просто жив для себе, можна так сказати. І одного разу десь мама запропонувала вихід, сказала, що прийдуть люди і там зі мною поговорять і предложать мені якусь допомогу. До мене прийшли, Антон Сумлєнний прийшов і запропонував мені поїхати на центр. Бесіда була, і він мені каже, треба на півроку на центр. Я йому задав таке питання: як це, я буду читати книжку, і мені це допоможе? Він так каже, попробуй. І я вирішив, на наступний день я просто взяв і поїхав. Мені не було що втрачати. Я там почав читати Біблію, мені почало відкриватися слово. І я зрозумів свою гріховність, свою гріховну натуру. І слава Богу, я зараз закінчив реабілітацію, прийняв водне хрещення, зараз живу з Богом. Навіть зараз старше на третьому етапі мене поставили, Бог десь довіряє мені, я бачу цю довіру, і я тільки дякую йому за це. Добре жити в свободі. Добре жити в свободі, да, це радість якась. Ти зараз допомагаєш таким самим, як сам? Да, я зараз служу, я закінчивши реабілітацію, і я зараз служу на центрі, служу на третьому етапі, допомагаю таким же людям, як і я був раніше колись. І я за це тільки славлю Бога. Я знаю, що це він, це не мої заслуги, це тільки Бог. Слава Богу. Батькам хочу нашим сказати, що, друзі, в 14 років Юрій в школі знайшов доступ до наркотиків, тому будьте уважні, дивіться за своїми дітьми, проводьте з ними час, щоб дійсно ви могли запобігти цій заразі, інакше не можна її назвати, яка сьогодні доступна і навіть в школах. Тому будьте дуже уважні і просто ведіть своїх дітей краще до церкви, вивчайте з ними разом Святе Письмо, щоб вони не попадали в такі залежності, в якій був Юрій. Тому дякую тобі за твоє свідчення. Я вірю, що воно багатьох просто допоможе, і багато людей зрозуміє, що армія не спасає від наркотиків, так як ти хотів втікти, вийти з цього стану, а дійсно спасає живий і вічний Бог. Тому дякую тобі за твоє свідчення. А нашим глядачам хочу сказати, будьте з нами, слухайте наші телепрограми, в них дуже багато ще цього цікавого. На все добре.